Всім привіт! Сьогодні вже я підзібрав голову вертикально LG200. Ось так вона вийшла. Зібрав пружину, зібрав всі речі, які мають бути на ній, вже установив. Ось так воно виглядає зсередини. Пінолька, шестерня. Голова готова вже для установки на станок. Ось лімбик, ручка зажиму. І сьогодні ми будемо робити, як я і говорив, виборку люфту. От тут видно, як шестерня ходить відносно шліцевого валу, що не є добре, бо при роботі на удар, а це навіть звичайна двохпера фреза, вона буде розбивати шліци. Ось тому потрібно зробити виборку люфту якимось оригінальним методом. В результаті я не впевнений, але я собі так думаю, що воно має працювати. А вже як воно буде працювати, теж буде видно під час експлуатації. Але сам процес виготовлення покажу і покажу, що в результаті того вийде. Так, зібрав голову вертикальну станка LG200 і зараз треба зробити отаку втулку, щоб вибрати ось цей люфт, який йде на шліцах, щоб його не було. Я планую тут зробити ще одну таку втулку, ось десь товщиною міліметрів 10, і потім це все буде збиратися таким бутербродом, фланець закручуватись, потім туди ставиться та втулка і зверху буде прижиматися гайкою. Ось це все треба буде переробити, але коли воно буде стиснуто, то тут буде виникати пара тертя відповідно цього. Тобто ось цей рух, який йде в зміщення, він буде працювати на терті. Тобто якщо у нас буде зажато, то при ударі, наприклад, втулка підійде собі, вже вибере люфт і більше не буде вертатися назад, бо її буде тримати сила тертя і все. Так само в другу сторону, як реверснемо, воно теж один удар зробить і все, і назад вже не поверне. Це все теоретично, практично я буду бачити в кінці, що з того вийде. Буду робити гайку, цю втулку з чугуна. Роблю її з чугуна, я її вже поставив і вже довбаю шліци. Вже два надовбав шліци. Ось так воно виходить. Так довбаю шліци. І зараз буду так само ще два робити. Виставляю по індикатору і контролюю, щоб свобідно заходила КМДшка на 1,6. Плотно, але тим не менше, щоб свобідно. Воно стоїть плотно, але тим не менше скользить плавненько, гарно. І так всі втулочки. По індикатору тут віднімаю 0,8 від товщини різця і в дві сторони розбиваю. Що, попробуємо. Тут же в мене на лімбі стоїть нолик, вже готово, тому вже справа просувається швидше. Я вже йду тільки від одного краю, тобто вже мені не потрібно в дві сторони розбивати, я йду від одного краю до другого по індикатору.
Ширина різця 8 мм. Зараз добиваю до нолика. Все, виходжую. Пускаю назад різець і переміщаю по індикатору. Оце в мене 0, а це 0,8. І тепер так само в другу сторону, так само до того самого рівня розширюю. Тут вже йде швидше, звичайно. Вже не на всю ширину різця. Так, є. Виходжуємо. І провіряємо, що у нас з КМДшкою виходить. З набором, вірніше, КМД. От. В принципі, вона ніби тримається, але субідно. Тут десь півсотки, сотка може люфта є. От. Ну, так воно і має бути, бо воно має скользити, а не заходити плотно. От. Якраз класно все виходить. 3 шліца є. От, 3 шліца. Зараз ще 4-й шліц зроблю. Повертаю зараз голову УДГ типа ще на 90 градусів. Так, це десь є 270 приблизно. Так, на 270 точно. І затягую ось цим і ось цим. Все, у нас можна довбати наступний шліц. Не забудьте опустити різець. І робимо наступний. Я хотів робити цю втулку з сталі, але передумав. Щоб не відбувалися якісь задири чи прихвати в тому місці від удару, бо під час удару, в принципі, йде досить великий різкий зсув і може завертати матеріал. Так, нолик є. Виходжуємо. Різець, до речі, з розпредвала зроблений. От.
Морока, звісно, в ньому було зробити квадрат трохи, але вийшло. Зато різець дуже класний. Так, виходили, пускаємо різець і переїжджаємо знов по лімбу. Так, нам треба переїхати в цю сторону і знов на 0,8. Отак. Є 0,8 і поїхали до гори. Є. Погуляємо. Є. Так, що вийшло? О, чуть-чуть плотніше, але в принципі скользить. Зараз я ще разок тут пройду, щоб чуть-чуть слабше зробити. Соточку добавлю ще і все. А може навіть просто пройду. Так, є, виходилось. Добавив півсоточки там. Навіть не додавав, фактично прийшов на тому самому значенні. Ще разок. О, все, клас. Класно все. Якраз так як має бути. Можна деталь знімати. І далі обробку проводити з нею. Ось такі получилися шліци. Такі получилися шліци. Зараз тільки ще треба буде обрізати отут, бо такої довгої не треба. Це я зробив, щоб воно в патрон впиралося, щоб не з'їжджало всередину в патрон. Хоч тут маленькі виточки є, але я за них не можу чіпитися, треба розточити. От, тому зробив таку. Це, до речі, була гайка, сантехнічний фланець, який в батарею вкручується. Хто замітив, хто пізнав. От, я з неї роблю отакі штуки. Думаю, що чугун буде саме то, бо думаю, тут чугун не є такий якісний, щоб аж був як на железнодорожних ходах. Тут зараз не зайде, бо в мене тут заусня на кінці. Я міряв по цьому, а тут на кінчику є заусня. Зараз я підчищу то і все, воно має тако зайти. Та втулочка. Вона проситься вже. Робив дуже плотно її, щоб не було великого люфта. От, і вона туди зайде і все. Плюс цієї конструкції в тому, що можна буде користуватися свобідно пінолькою. От, бо в мене на 675-му було зроблено через пружину, і там був недолік той, що пінолькою користуватися було трудно, бо пружина пускала тільки на 30 мм. Тобто половина ходу втрачалася фактично. Зараз я це підчищу, покажу. Так, ось втулочку вже сюди підігнав, підчистив заусню, от вже її зробив в розмір. Ось така вийшла втулочка. Зараз я її поставлю. Позначив на всякий випадок, бо заходить він класненько. Взагалі без зазору ніякого.
люфту немає взагалі. Все чітко. Все супер. І туди воно йде, отак сідає. Тепер дивимося, що відбувається, коли стоїть втулка. От видно, стоїть втулка. І вона має теперка ось цим, що рухається низом, вона має тормозити. Тобто, коли йде, переганяєш пінділь після удару по інерції саму втулку, то вона має стримувати за рахунок того, що ми її прижмемо зверху гайкою. От воно буде тако зібрано. Отак буде зібрано. От. І тут буде гайка стояти зверху. Оця трошки закоротка. Але ми тепер вже можемо його прижати і все. І в нас буде вже вибраний люфт. Тобто навіть якщо буде удар, ця втулка, по ідеї, не має зношуватися. Вона, по ідеї, не має зношуватися. О. Вона не має зношуватися. Люфт десь 5 сотих є, може, від сили. Але він не мішає, бо він, якщо буде удар, воно переміститься на величину цього люфта, та втулка, і буде в тому місці вже тримати. Тобто вона з'їде і все. Бо при ударі буде більша, наприклад, нагрузка, ніж при просто холостому перегоні втулки самого шпінділя. Ну, я думаю, що має працювати. На крайній випадок тут можна поставити ще якесь проміжне кольцо, фрикційне виточити з якогось фрикційного матеріалу, щоб воно ще більше сприяло. Але я поки що хочу подивитися на самому чугуну, як воно буде працювати. В принципі, тут потрібно, щоб воно не було мертво, це зжато. Бо якщо ми тут прикрутимо мертво, то воно буде просто розбивати оці шліци до рівня тих шліців, що там є. От. А так воно має при ударі сповзти, скажімо так, на величину цього люфта. Тобто воно сповзло і тримає. Ось, і назад вже не йде. Ну, якось так воно має працювати. А що буде працювати і як, то вже буде видно в процесі експлуатації. Ну що ж, деталі готові для вибірки люфту. Ось цього люфту детальки готові. А саме була зроблена ось така прокладка паранітова. Вона ставиться на самий низ по шліцах. От. Потім була виготовлена така втулка з шліцами. Ось вона ставиться сюди. Ось так. Без люфту. Потім наступна була зроблена ось така втулка, повністю з різьбою і з отворами під ключик. Ось ця гайка має зажиматися максимально міцно і бажано сюди буде нанести локтайт. Такий, щоб можна було розібрати, в разі чого потім поміняти підшипники. Бо від цієї гайки залежить, чи буде відкручуватись ось це місце. Тобто вона має бути надійно зафіксована. От. Вона закручується на локтайт, все, і зажимається ключиком. От, зажимається ключиком. Ось так максимально і зажимається, дотягується. Вона на клею там засихає собі. І от воно виходить отак зверху. Тепер цей весь бутерброд було зроблено так само, ось така ще гайка і з контрагайкою. Тут я обварив фланець. Ось так в мене вийшло. Просто не було матеріалу і я зробив, звернув. Ось, потім воно закручується. Ось зараз у нас є люфт ось такий. Досить легко воно стукає. Потім ми зажимаємо ось цю гайку, яка йде зверху. Оця середня, це в нас є контрагайка.
Це середня, це у нас є контргайка. Піджимаємо той весь бутерброд, що там є. Ось так само тим же самим ключиком. Піджалося. І ось цю контргайку так само теж після всього піджалося. В результаті у нас виходить досить тугий хід, досить такий. Його можна ще більше зажати, як цю гайку піджати. От, і відповідно у нас виходить так би фрикціон тут. Тобто, коли йде удар, воно ось таким фрикціоном буде працювати. От. А якщо піджати сильніше, то воно буде просто перескакувати при початку роботи і вже лишатися в цьому місці. При реверсі воно буде знову назад відходити і вже знову в цьому місці лишатися. Ось. Тут дуже просто це регулювати одним ключиком, якщо щось піджав і готово. Головне, це нижня гайка, щоб була зажата. От. Потім це все збирається отак. І виходить такий варіант. Плюс цієї конструкції в тому, що можна легко підрегулювати одним ключиком і не мішає ходу самої пінолі штока. Тобто він доходить там якраз донизу, але він не виходить з тих шліців. Тобто повний хід збережений. Ось, ну, ця кришечка, звісно, вже не буде тут стояти, що сюди закручувалася. Можна її розточити зараз і закрутити просто для краси чи для ваги. Я не знаю взагалі, яку вона тут функцію виконувала. В принципі, вона, як на мене, ніякої функції корисної тут не несе. Бо якщо я розточу зараз, вийде той самий бутерброд, та той самий отвір тут лишиться, що і був. Так що не бачу змісту її ставити навіть. Вже як так дуже хочеться, то простіше сюди зробити такий купачок, так як то є на них зроблено з заводу. І вже цей купачок накручувати на цю різьбу, щоб туди нічого не попадало. От. Але в принципі воно і так все нормально. Можна зробити тут, поставити, щоб не попадав мусор, наприклад, в цю щілину. Хоча тут дуже щілинка маленька, тут всього-навсього десятка півтори на дві сторони. Тобто до 7 сотих виходить зазор 7-10 сотих. От, але він не чіпляє, коли закручено. Можна поставити вентилятор такий. От, видно, зараз гайка розкрутилась, бо я її не зажимав нижню. А вона має бути зажата, щоб той весь бутерброд працював так, як має бути. Тобто від цієї гайки залежить успіх цього всього мероприятия. Я планував тут якось цю гайку контрити. Думав тут зробити якусь шпонку, типу зробити такі, ну як воно називається, шайбу таку, що зажимає боки лиски. І тут так само зробити, щоб воно не може було відкрутитися при ударах. От, але так тут хід всього-навсього маленький, я думаю, що воно не зможе відкрутити ось цей люфт. Тут всього-навсього пару градусів. Ну, відповідно, ви розумієте, як воно працює. Тобто низ крутиться, це притискає до того. І виходить, у нас тут фрикціон виходить в цьому місці. Одне відносно другого, воно не дозволяє цей. Можна було поставити сюди автоматичний піджим. Тобто поставити якусь пружину таку міцну. От. Міцну пружину, але воно буде спадати зверху. Треба трошки інакший механізм робити. Треба на цій гайці, на самій цій гайці, щоб пружина піджималася. Щоб замість ось цієї гайки другої ставилась пружина сюди, міцна якась, і вже пружину піджимати ось цією гайкою. Такий варіант. Ну, це все пробне, я думаю, що воно буде працювати. Хіба би якби щось то
було щось незручно, чи треба було би часто регулювати, тоді прийдеться думати про піджим пружинами. Можна поставити або одну пружину велику, або поставити, як в цьому різьбонарізному патроні, там пару пружин, якось таким чином. І просто їх, щоб вони прижимали ось цей фрикціон. Ось так, 4 пружини, допустимо, поставили, і воно автоматично буде цей фрикціон піджимати. От. Не знаю, що легше, чи одну, чи 4 поставити сюди. В принципі, і той варіант робочий. Так само. Ну, перше я йду від простішого. Бо ускладнювати просто, а просто робити трудно, скажімо так. Тому хочеться зробити максимально простий варіант, без всяких заморочок, і перевірити його на роботоспосібність. Забув показати. От, у нас пінолька якраз виходить сюди і доходить сюди, і вона не виходить з цього шліца, з цієї втулки шліцевої, допоміжної, скажімо так, фрикційної. От. Тому тут нічого не заважає працювати нормально. Тому зараз я буду збирати це, обезжирюю, саджу на локтайт, потім в разі чого можна цю втулку нагріти і відкрутити. Так що то не є проблема. Синій локтайт, я думаю, що буде тримати. Витків там багато. Різьба крок 1,5. Так що я думаю, що воно все гарно згерметизує і буде тримати. Все, наразі всім пока. Удачі, до зустрічі. Процес подальшої роботи розкажу вже, коли вже станок запрацює, як він працює з цим механізмом. В общем, все побачимо, все почуємо. Удачі!